Цей світ повинен був об'єднати нас усіх. Та, на жаль, кожен прагнув отримати тотальний контроль над всім. Світове панування – це найбільший та й наймасштабніший івент в грі Rust, де сотні ютуберів, стрімерів та звичайних гравців зі всього світу виживають на спеціальній карті та створюють свої власні історії. В цьому відео ви побачите розвиток різних країн, політику між державами, зустрічі в ООН та багато цікавого, включаючи різні інтриги та війни між материками. Тому ось вона, та сама мапа. І всі ці знаки питання з часом переростуть в держави, які відіграватимуть величезну роль в розвитку подій. Тому вітаю вас всіх на відео, де більше 300 ютуберів симулюють земні цивілізації в грі Rust. І звісно ж, першим ділом ми розпочнемо цей шлях із країни, яку я особисто презентував, а саме Україна. Іди геть звідси на своєму коні. А, Ще не ти я, спалку давай. мені кинув, правильно? Да. Так, все супер. А Халява. де ти є? Ага, бачу. Коротше, оце, це прям наша територія. Так, і щоб не сильно протупити. Допомагали мені в цьому ділі два моїх колеги по Ютубу – Їжак та Відомий. А також всі наші підписники та знайомі, котрі змогли долучитися за цей час. Ідея вайпу була проста – вести мирну політику в Європі, допомагати тим, хто потребує нашої помічі, а також презентувати країну, проживаючи в найбільш логічному будинку – літаку Мрія. Так, я хочу вас привітати. Ми поставили шафу і місце забили. Це вже плюс. Ура! І поки ми займалися своїм розвитком, прийшла черга поглянути, що там відбувається в інших державах. І наступною державою у нас іде Африка. Найбагатша країна на всі види ресурсів. Тут є річки, кар'єри, нафтові свердловини та, що найголовніше, гігантський ескаватор. Монумент, який здатен постачати десятки тисяч різної руди, що дозволить стати найсильнішою державою в світі. Але зрозуміло одне – битва за нього буде важкою. І що найголовніше, президентом країни став Коконат Бі зі своєю армією біля 60 людей, яка вже йшла в цей час відбивати гігантський ескаватор в іншої команди, що жила також на цьому континенті. Where are your clothes, man? I see them. Winnie, come here! Winnie, come here! Winnie, come here! Відбити перший запуск ескаватора для голови Африки не було великою складністю, та вони продовжили свій розвиток в швидкому темпі. Ну а ми поглянемо, що відбувається на іншому континенті. Та почнемо з Бразилії. Ці люди вирішили вести мирний спосіб життя та підготувати велику арену для масштабного турніру, про який буде відомо трішки пізніше. І ще одна країна, з якою ми познайомимось зараз на цьому материку – це Канада. Саме ця держава прагне зібрати всіх мирних жителів для створення свого власного місця, де можна буде проводити весело час в казино, в барах, художніх галереях тощо. Тому на моменті розвитку першою їх ціллю було зайняти якомога більше території. Але давайте повернемося в Африку, бо саме там зараз відбувається перша зустріч між представниками країн, і цього разу це зустріч Африки та Арабських Еміратів. Oh man, that's a nice suit. So where are you from, my friend? We are from Lebanon. I'm from Lebanon. We live in the Arab Arab land. Yes, yes. Winey was searching for our leader, so I was taking him to our leader, but our leader have some problems. Ah, wait, so you are not the leader? No. Okay, If you well, want, take maybe your we can bikes and we can organize- go to our land. Okay, we'll come to your land. І оскільки президента Арабів на зустрічі не було, а був лише їх перекладач,
Парламент Африки вирішив здійснити першу дружню подорож в сусідню країну і вже там зустріти президента. This is our land here, around, and oil is Okay, our okay, Kuku. too. Show me your Show- show- country, Rooney. Show me your land, please. فرجي Give me the tour. فرجي بلدك عمل له. قال له ممكن To kill نخلي each كلمة other سر because بيناتنا. we are neighborhood and we can help each other with everything. Maybe you have Okay. what to give. We have what to give. We have giant excavator and we have oil. We control that. We will let you And and your the- people have free passage. What'd you say? What the fuck did you just say? Who is this man speaking for you right now? Okay, Who the don't hell is this speak. guy right now? Speak. No, calm down, guys. Don't It's okay, talk. it's ما حد okay. يحكي ولا ما كلمة تنزعوا. شباب، أنا ما عم بحكي. تنزعوا ولا اعمل له معروف. ما I'm حدا from يعمل the- لك. talking to. No problem. No. Stop, no, no, stop. No, Stop. no problem. Okay, No. احكي. I told أحكي them يا كرارن. to We shut up. claim that Um, excavator as our land. How dare you say that? You know what I think? No! Why you shoot my horse? ضرب يقتلوه. No. No. Respect. It's disrespect. Back. No! Stop! No. Stop! We will. Yeah, stop! calm down. The guy حد who يسمعنا told. وقتلوه. ايوه Hey, يا شباب اقتلوهم. Make an example out of him! Як ви зрозуміли, мирні переговори завершились не дуже то і мирно, оскільки в арабів були люди, які не підтримували контроль Африки над всім і вирішили вставити свої 5 копійок, що і привело президента Африки в гнів та до початку першого конфлікту між Африкою та Арабськими Еміратами. Та в цей час, поки голова правління Coconut Bee разом з поплічниками вирішували свої дипломатичні відносини, друга велика коаліція, що також жила на африканському континенті на чолі з імператором Макс Майерсом, вирішила показати, хто тут головний, та завітала в гості до команди Coconut Bee. You're all dead. You're all dead. Але незважаючи на хорошу спробу рейду, з іншого флангу поверталася союзна команда, яка фармила ресурси та цим самим виграла час та змогла задефати свою базу та показати цим, хто насправді тримає цей континент. Проте на такій маленькій перемозі Африка не зупинилась, і вона здійснила свій другий візит до арабів з конкретною метою – взяти заручника. Break that sign. Down with Lebanon. Break that break these two fucking signs right here. Break them. Cuff him. Who's got him? Cuff Who's got Who's got him? It's hurt. Don't kill. Who's got the cuffs? Did Who's we bring got the 'em? head back? Who's got the cuffs?
I got to go. Yo, keep him alive. Keep him alive. Cuff, y'all. Pick his ass up. Put him in the bike. Heal him up. Heal him up and push him Get him in the bike! Yeah, you're ours No, now, I buddy, want you're to ours live in now. my land. him in No, no, please. Push him in the bike. Put him in the No. bike. Put him in the bike. Put him in the bike. No, no. Put him in. Get him in the bike. I want to live. Get him in. I want to live. Get him, boy. І коли справи було зроблено, настали перші переговори. I think it's better to be if you will talk with the leader, you and him only, and I can translate for you. So you can understand each other, because there is a dumb guy. He is not anymore with us. That he did this shit. He threw the hatchet on you, and you attacked us. So I think you should finish No, no, your no, no, no. conversation We with did the not leader. attack you. Uh, We acted in self-defense. We acted in Yeah, self-defense. yes, We had yes, a yes. Arrow pointed at us. Yes, yes, and I we had know. a hatchet thrown at us. Та поки Африка і Араби налагоджували свої відносини, в Україні була своя битва за територію. Мінус 2. Мінус 3. Мінус 4. Хелп. А троє типів справа від. Ой, йой! Ні, назад. Тікай назад. Я тобі кажу, тікай назад. Там багато? Є дуже багато. Там з двох сторін партія, ото 10 людей зі сторони Росії і зліва від заправки, ну спереду заправки там 3 чи 4 було. Всередині заправки. Тут їх дуже Мінус. багато. Бургер із говядини. Ні, це росіян. Мінус 2, Всередині ще є, ще один всередині є. Ще є не один. мінус 3, мінус 4. Як іде? Не положили. Бляха, куди? Їжак рятуй. Піднімаю. Я спас залутав в зеленому ящику. Мінус 2. Мінус 3. Мінус 4. Мінус 5. Мінус 6. Чуваки? Хід дав. 1 мільйон біл. Голову дав. Вбив. Постріли. Ага. Мені погано. Мені в голову дали. Мінус. Ні, не мінус, Ще він нам поставив стінку. двоє, да, я Там бачу. двоє. По голові давали, не знаю, через зарахували. Патронів 7 штук. Лишилось. Збоку, ззаді зайшли. Притик на мені вже. Та у нас 17. Бібі ноусей. Мій відех, це не наші, так? Весь цей час ми постійно стикалися із нашими сусідами, а саме із румунами, котрі ніяк не хотіли бути мирним поселенням та постійно заважали нам та іншим гравцям в Європі. Тому це був такий початок війни між Україною та Румунією. Але у нас був не тільки негатив, а й позитивна дипломатія, особливо із Британією. Чекай. Hello. Hi. Hi. Who are you? You speak English? Yeah, of course. Yeah. I come from the United Kingdom. Yep. Is this where you're holding down? Are you guys all Russian? No. I'm Ukrainian. I'm leader of Ukraine. Oh. Oh. We love that. We love Ukraine. Yeah. Pick up Ukraine. We're from the UK. So we can be allies with you, yep? Yes. We pick up Ukraine. Woo! Yeah, nice. Коротше. Великобританія погоду з нами. НАТО! В НАТО, ні, це вони до нас вступили, а не є. Бо він щось дуже обрадується, що ви не
вони А вони долучились Вони до України. побачили твій літак, походу поняв. Та ні, треба походу з українцями дружити, поняв? І поки ми намагалися прижитись на цій території, інші держави вже непогано так розвивались, і Канада була однією з них. Вони вже практично добудували свою столицю та паралельно почали роботу над школою та іншими своїми проектами. А що найголовніше, вони намагались запросити до себе максимальну кількість мирних людей, щоб бути найбільш успішною та розвиненою державою в світі. А тепер прийшла черга познайомитись з найбільшою, найвпливовішою та найбільш занепокоєною організацією у світі – ООН. Як вже зрозуміло, вона взяла на себе відповідальність утримувати мир у всьому світі і запобігати ворожнечі та війнам між різними державами. А якщо б таке ставалось, спеціально підготовлений загін миротворців вирушав на допомогу та продушував повстання. А крім цього, ними мав бути збудований спеціальний центр прийняття рішень, де всі лідери своїх держав могли б збиратися та вирішувати власні дипломатичні питання, а також висловлювати свої невдоволення стосовно інших країн. Проте на початку вайпу всім країнам потрібні власні ресурси, і для цього вони займають певні монументи та живуть за їх рахунок. А ООН такої можливості не мала, бо в їх локації була лише пустота, і вони намагались добувати ресурси в різні способи. І однією з таких вилазок був похід в Антарктиду. І сказати, що місцеві жителі були цьому взагалі не раді, це нічого не сказати. Тому вони проганяли ООН з своєї землі всіма своїми силами. Також ще одними важливими персонами цього івенту була команда новин. Ці хлопці були завжди в центрі всіх подій та вели запис і дослідження всього, що відбувалось на сервері. Та в кінці кожного дня вони видавали короткий випуск новин зі всього сервера. Та одною з таких подій була зустріч президентів Африки та Еміратів, де вирішилась їх доля. Okay. Let's get one thing straight, gentlemen. We are the A side. We have the excavator, we have underwater labs, we have the stone quarry, and we have the water treatment. Now, we came to Lebanon and we were attacked by your people, to which we do not take lightly. We are Africa, and you are Lebanon, and you represent the Arabic way. We want peace, but if we are disrespected, we will annihilate your people, your homes, your towns, your monuments. Let's talk. We started the conversation. No. Peaceful, Tell them what I so just said. Let's No. Tell them what I just said. no, don't shout. لحظة. Tell them. Calm down please. Translate please. لحظة. Diplomatic. Yes, I'm بحكي معه. We are talking diplomatic, so don't shout on us, and we don't shout on you. So be respectful, because we are guests on your land. So I don't think in our. No. I was guest we at are your on land, and my people had bows and arrows and stone hatchets pointed at them, and we were attacked. Okay. So no, I will not be peaceful, and I will not be reasonable. Here is the facts, Okay. gentlemen. We can we blow told you you- up right now. We will continue to be enemies unless your people pay a tax to my people, and with that tax promises security. We will not attack you or extort you or come on your territory, and we will become allies. But I need this tax to know that you guys will not backstab us. Can you translate that to him? Yes. We should pay tax. tax. No tax. Wait. We sh- عامل لك بده ضرائب منا، نحن ما sit خرجت back. ضرائب Sit ابدا. back down in your chair. Okay. I don't know why No, you can't I am sit back down president your in chair. our country. You are in my home. Can't Sit take down tax in your chair. from us. Did you don't talk kill with me guests in your like this. home? لحظة You tried to kill me in your I home. would advise you Sit back sit. down in your chair. Sit back down. Calm down. Okay, wait, just wait. Okay, Tell أكرر them لك. that either Hello. they pay 20% tax or we will
come and take 100% of their lives. Tell them that, doctor. Tell them. He told me we from the beginning we want to have we want to be allies with you, but if you are treating us like this, we will fight. We never paid taxes for anyone, and we will not pay any taxes for anyone. It's war then. We will never give up. Tell your presidents they're no longer welcome in Africa, and the next time we see each other, they will be killed. You may leave now. I mean, It's done. Let's send them back to let's send them back to their country, boys. Go ahead and shoot them. І саме так між Африкою і Еміратами розпочалась війна, оскільки другі не планували платити 20% податків і сказали, що боротимуться до кінця. А тим часом більшість країн продовжували свій розвиток та вели свою політику із сусідами. Німеччина намагалася подружитися зі всіма. Європа перетворилася на мирну зону із амбіціями створити найбільшу в історії гри ферму. ООН проводили свою політичну роботу по всьому світу, а Африка нарешті знайшла союзників на своєму континенті, і тепер Макс Майерс і Coconut Bee стали єдиним цілим та планували зробити разом Африку наймогутнішим континентом в світі. А ми в цей час в Україні намагалися впоратись із румунами своїм методом для переговорів. Я би цих би виніс. Оце проблема. Поки в них ще не гаражки. Го затраємо, байдуже. Беремо дві ці і просто лупимо. Що нам це втрачати? Може там зараз буде ще один рестарт і все одною буде. Давай. Раз. Давай. Та, само собою, давай. Раз, два, три. Блін. Гаражка. Ху. Лут є. Тебе перенос. Рюкзак беріть. Цю зброю першим ділом. Рюкзак. І дякую. Є, тіп! Це якраз вони ВВ. Да. Бляха, це unlock таймінг. І не лише цей таймінг був для нас невдалим, а й оця наступна ситуація також. Отут рейді. Квадрат оцей. Над кроватям. Кроваті. Який? А ні, вони все рейдять. Треба далі там, де ти шафу мав, треба туди. Чуєш? Та одним словом, румуни зарейдили нас без шансів на деф. Хоча в кінці рейду я все-таки зміг забрати шафу собі та відновити свій дім, щоб продовжити цю гру. Але ресурсів в домі більше все рівно не було, тому наступні декілька годин ми в Україні займалися нашим відновленням. Але от у кого справи йшли добре, це у Африки, оскільки вони дізналися про маленьку проблему ООН з ресурсами, тому вирішили зробити з ними таємну зустріч. Because the UN, I mean, right now you guys are stuck. You have no monuments. You're surrounded by enemies. You're getting pushed out from every country. Let me come in with my men and help you guys. Help the world. And in return, when I do some things, you look the other way. Let's make this world good. But in order for that to happen, I've got to kill some of your enemies. And then when I kill some of my enemies, you know, you just say, oh, you know, Coco has his reasons, I'm sure. That's all I want the UN to say. I don't. Yeah. Let me ask you this: when you take these actions, will you have just cause? Because I feel like we have just cause of going against H. June and Trowsy, given the way they've pushed us around down here. When we did the proper, we filled out the proper forms to try to claim Missile Silo. Okay. Well, that didn't happen though, Christy, and here you are. You know? Now you need You're you tried right. to resolve it with UN matters with paperwork, and now you need the grunts to come in and do the dirty work. Let me do the dirty work for you, and you do a little bit of dirty work in your own time. Sign this deal with me, Chrissy. Come on. At this point, we don't have a choice. We have no other options. So, Rain, we accept the deal.
We accept the deal for a little blind eye. Yes. We'll shake on it. Вітаю вас всіх на 4-му каналі глобальних новин. Вітаю всіх і сподіваюсь, у всіх зараз чудовий старт в грі. Мої співчуття всім, хто зараз в черзі. Скоріше всього, ви навіть не зайдете, але хто його зна. Зараз у нас досить багато новин. Америка в даний момент дружня країна із сильними союзниками-сусідами Мексикою та Канадою, де президент Канади намагається налагодити навчання та політичні відносини зі всім світом. На даний момент ми там зараз школу будуємо. Оця штука? Це така ваша школа, так? Ми зараз взагалі мирна країна, та це наша ціль. Також Флорида і Каліфорнія не пасе задніх в івенті, і Америка зараз виглядає дуже сильним континентом. Проте виглядає так, що Америка досі без президента, і лише час покаже, коли будуть вибори і чи знайдеться сильний послідовник. З цікавого у нас є конфлікт, який стався у Африці, де Coconut Bee, людина, яка є президентом Африки, все ще має свої розбіжності із північними сусідами – Еміратами. Ми чули багато скарг на війну та союз Коконата із Макс Майерсом. Але щоб краще розібратися, передаю слово нашому кореспонденту Поргі. Брехня! Це все брехня! Вірите чи ні, але це не одне ціле. Послухайте, Coconut Bee заставляє платити цілий континент йому податки. We should pay tax. No tax. No tax. Sit back down in your chair. Sit back down. Send them back to their country, boys. Go ahead and shoot them. З миру до війни. І щоб досягти балансу сил, Coconut Bee подружився із Макс Майерсом, але я був обережний зі сторони Майерса, бо я підслухав розмову Коконата і маю справжню сенсацію. Якби я був Макс Майерсом, я б дивився за своєю спиною. Кінець зв'язку. А поки весь світ розвивався, Coconut Bee доповів про всю ситуацію з ООН Майерсу і запросив допомогу, щоб зарейдити Антарктиду. Та не пройшло й години, як вони відправились на сам рейд. Проте люди з Антарктиди знали про це все наперед і вже очікували гори рейдерів, які, побачивши онлайн-оборону, моментально розвернулись і змінили свої плани, а саме вирішили зарейдити найбільш мирних людей – фармерів в Європі. Anybody need any sleeping bags? Yo, Bobo. Boarding Vietnam! I got you. Who's flying? We have places to, you know, They know. do shit. Let's do this shit. Everyone ready? I'm finally All right, I hope we got enough rockets for it. We have no idea what we're doing. Lots of brain. Move. Oh, why? Shoot right in there. Blinding farmers. Offlining. Oh, I got hit markers. Boost. Someone Boost. Go. Everybody in. Back up. Shoot that shit. І саме так фармери втратили все. Чи було це чесно? Ні. Чи було це справедливо? Також ні. Але Коконата це не цікавило, і вони не збирались грати по правилах та відбирали все завжди лише собі. Та поки в Європі відбувався хаос та домінування Африки, в цей час в Америці почались вибори президента. Кандидатів було достатньо, і кожен з них мав що запропонувати. And basically, if you choose me, I promise, everyone who was a part of USA will enjoy this event, and it will be the best. It will be the best event they've played in. Vote for me, T-Guy. Tom is immune to war.
Nobody can touch T-Guy Tom. But has anyone else brought you nothing but life? Can anyone speak for life? Big farm runs, big roams. We gotta to do big raids. We gotta take over the world. Та коли всі кандидати були вислухані, почалось саме голосування, де кожен резидент свого штату віддавав голос за того, кого він вважав найкращим. Tanza. Hansa and Vice President Vincent. Yo, this is New Mexico. І ось, через деякий час, голоси були підраховані, та вже був відомий переможець. So 1 vote for 4G. Very good. 1 vote for myself. Thank you. 2 votes for Spoon Kid. 3 votes for Balding Bus. 5 for Tickly. 9 for Vincent SMG. And 25 for Tanza. І от з цього моменту Тонза став президентом Америки, і саме він буде вести її до миру в країні та панування над іншими державами. Але стоп, я сказав миру? Бо як тільки Тонза став президентом і призначив головою армії Вінсента СМГ, менш ніж через 30 хвилин вони пішли війною на Індію. Та коли вже здавалося, що Індія завершила своє існування, на допомогу прийшла Африка. I'm here for gangbang, boy! Break the beds! Control beds! Control the beds! Shoot them out! Shoot them out! Shoot the beds! Do not shoot that base! Do not shoot it! They're waving! It's open! It's open! I'm putting rockets in! They're covering us, boys. They're covering us. We gotta go low. We gotta go low. We gotta go break low. this and it's free. Hey, get the fuck out of there! Motherfuckers! Coming in. Tell me where to go. Tell me where to go. Tell me where to go. Back up. Back up. Back up. Key doors down. We got it. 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 І так Африка допомогла Індії залишитись на цьому сервері, а Америка залишилась ні з чим. Та як то не було, перший день підходив до кінця. І тому саме час оголосити зустріч лідерів в ООН. Оскільки саме тут можна зібратися всім державам, обговорити всю політику між собою в спеціально створеній будівлі, де кожен з лідерів має свою точку респауну для уникнення пронесення зброї чи інших небезпечних речей. Тут можна вияснити проблеми, а також укладати мирні договори з іншими державами, чи запросити допомоги в миротворців з ООН для свого захисту, якщо, звісно, такий потрібен. Тому перша зустріч була офіційно розпочата. Hey, it's Brendan! Welcome in. Please seat accordingly. Leaders of the world, welcome to the UN Islands and our brand new assembly hall. These daily meetings are for all of you to openly discuss important topics. In USA, we have been very unified and very prosperous. We are working well together to become the best nation in this event. Got raided by Coconut being faced by Free Tech. You guys are all very smart to not come near us and just stay on your little holes wherever it is that you live.
Why did you door camp me, then lose, and then come back and continue to door camp me? В цей день було дуже багато нудних балачок та скарг на несправедливі рейди, але крім стурбованості нічого не було. І в цей час була організована диверсія одним з лідерів, який знаходився прямо всередині. Саме так, Африка під керівництвом Coconut Bee намагалася прорвати оборону та взяти декількох заручників для своїх ж цілей. Alright, so what if I decide to bomb the fucking UN? So what if I want to take some of you hostage my country and have you You're on the held list now. any country, anytime, any place, any world, we will come. Проте миротворці були сильніші та змогли запобігти цьому. І через деякий час та декілька промов зустріч була завершена. Люди всього світу, ми, команда новин, сподіваємось, що ваш перший день проходить вдало. На жаль, ми маємо перерватися на екстрені новини. Новини, які сколихнуть фундамент однієї великої країни. Під кінець вечора провелось голосування президента на західній частині Америки. І це голосування було хибним, фальшивим та геть не так, як годиться Сполученим Штатам Америки. Команда новин була повідомлена, що на західному березі буде проведено голосування президента Америки. Під час цього голосування військові угрупування Тонзи, Мексики та Шепарда провели голосування без нас. Саме голосування відбулось моментально людьми, які були призначені для цього. Ці люди були саме з військового формування США, яке нараховувало 30 людей, які і підкорялись Тонзі, і від 5 до 10 інших людей з інших штатів, а більшість, де були й запрошені до голосування взагалі. Результат голосування не був шокуючим. 29 до 9 голосів в користь Тонзи, і кожен з тих голосів був озвучений привселюдно Джеком Шепардом, що спростовує факт про конфіденційність. Ми, четвертий канал новин, ділимось і поширюємо правду, не дивлячись на наслідки, які будуть. Вибори були фальшивими завдяки військовим силам Тонзи. Ми бажаємо звільнити Америку від узурпаторів та зробити вільну країну. І сподіваюсь, ми й надалі створюватимемо новини. Та після нещодавніх подій команда новин одразу вирішила знайти підкріплення, на випадок, якщо їх Америка буде рейдити. І цим підкріпленням стала Африка. I'm just kind of assuming if we do get a hit after this next news post, can we count on Africa to come to our aid and support our agenda as the news team? Listen, us at Africa believe in free speech and the right to be able to express yourself without fearing for your life. And it's a shame that America has turned this way under the watchful eye of the UN and the world itself. Us at Africa, our continent, our beautiful, beautiful continent filled with thousands of citizens and military and air force, will gladly assist the news team in exposing America and allowing free speech. You have Africa's support. І поки новини укладали свій з Африкою мирний договір, Америка вирішила завершити те, що розпочала – рейд Індії.
І цього разу все було набагато простіше. З допомогою авіації, більшою кількістю людей та, що найголовніше, без антирейдерів, Америка завершила рейд. А ми тим часом переходимо до наступного, а саме нападу Німеччини на вікінгів, який не був випадковим. Бо діло в тому, що, як я раніше говорив, Нікі, а саме лідер Німеччини, проводив свою політику та здружився з багатьма країнами, і одною з них були фермери. Люди, яких не лише зарейдили без шансу жителі Африки, а й також ті, хто були обмануті і вбиті вікінгами, де Даймонд Кід був лідером. I mean, we're allies, right? We can help each other out in this event. I'm sorry, Conrad, but we're gonna need those keys, man. People shooting? Farmer? Oh. Sorry about. Тому помста за друзів не заставила себе довго чекати. І коли вікінги були зарейджені, фармери отримали свій спокій та продовжили мирне життя на сервері. Проте, от хто не хотів миру, так це араби, оскільки ці люди були засмучені діями ООН, точніше їх відсутністю через домовленість з Африкою, на те, що Coconut Bee змушує платити податки, і вони вирішили зробити своє власне попередження цій організації. So our plan now, we got the attack helis, and we want to go and rocket Africa. We will attack so you they and know Cas. that we are not sleeping. Yes, we will attack UN too, because yesterday we talked to them about the war crimes that the Africa is doing, and they like closing eyes on this. Та як то не було, через останні новини 4-го каналу президент Америки Тонза був розчарований, оскільки він не вважав, що вибори були фальшиві, а проведені згідно всіх чинних норм. Yeah, so I basically just got on and I just seen the newest news, breaking news that Brolo and them made, and I gotta say I'm pretty disappointed. Тому ним було прийнято рішення провести переговори із головними репортерами каналу, але спершу їх потрібно було знайти. Is this a slave trade building? What is this? Why you would No, no. Keep pushing, keep it pushing. Get in the buildings. Bravo, this is where I brought your friends. Okay. All right, Welcome to your get him new in the home. cell, Already get wearing him in the cell. orange. Sans is coming right now. You I'm know, gonna figure out come on, how to bitches, do orange. this. Comparison to my Bravo, office. you Come on, bitches. Hey, pose for the photo, yeah. Pick you, huh? I'm very disappointed in you, Brolo. I'm very disappointed in you. I'm very disappointed in your breaking news this morning. I'm very disappointed in the way that America is ran. Is this what you guys do when people speak their minds and share the news? Is this what you do? You lock us up? I give you a chance here, Brolo. You got the news team a chance here. Stop it!
I want you to make. I want you to make a news report where you. I want you to make a news report where you accept me as the true president, and explain that I was elected fairly and you were wrong. And we'll let you stay in the American soil, over at the New York in peace, and under the alliance still that you're a part of. And what if I don't, Tanza? Well, that is something you'll have to find out yourself. But all I'm saying, we cannot have people living under the fake news, against the alliance itself that protects our land. We cannot have them living in our country. Well, hey Tanza, I think you already know the answer to that question then. As you saw on my post just before, we will not be backing down. You can try to evict us and maybe you'll win, but you cannot silence us. I do not agree. Silent peaches. Тож, як ви зрозуміли, це війна. Війна між новинами та Америкою. Війна, яка не заставила себе довго чекати. The fake news media will be taken down with speed and precision. Sacrifice will not be in vain if you fall on this day. Wake up, team! We're gonna die! I'm almost dead. Alright, here, you want the AK, yeah. You and me, ham. We're coming in! Але не дивлячись на погані справи в новин, вони тягнули час та чекали на свою підтримку. Fall in with me! Africa! With me! Let's go! Here, rockets here, rockets here. This base right in front of us? Rocket the door! Rocket the door! Honda, come! Rocket this door right here, Honda! I'm here. Two doors! Door. I'm taking the side rock. I can't use my gun. One more now! I got him. We must offer humanitarian aid! They need food and bandages! Thank you so much! Appreciate it! Get rockets out. We need to leave. We need to leave. I got rockets. I gotta go. Okay, we'll stand with you. I'm from UN. I'll stand with you so you don't get shot. Та незважаючи на всі старання, ні Африка, ні ООН, ні інші держави, які приходили на підкріплення, не змогли зламати Америку, і вони досягли свого. Знищили будівлю новин та досягли свого панування на цій території. Завтра, на третій день виживання, все зміниться, бо ми презентуємо 3 ядерні боєголовки на сервері.
Уявіть карту поділену на 3 сторони – ліву, центральну і праву, де на кожній з них буде спеціальний івент, який дозволить вам отримати дану зброю. Проте такі дії не могли ніяк не відбитися на репутації Америки, тому Coconut Bee разом з іншими державами планували свою помсту. Gentlemen, let's give a round of applause for the news team for surviving the onslaught from America. Let's welcome into our lands. Welcome to Africa, news Good team. job, You are guys. now under our safe asylum. Thank you. We will protect you and we will look after you like you are our own. God, thank Anything you need, God. any resource you need, or any help you need with news team, Africa will assist you. I'd also like to welcome our brothers from IT for joining the cause as well. Round of applause for IT, gentlemen. Is needed now is we need to clarify what's going to happen today after the world meeting. I want to invade Mexico so we can invade America. Is everybody on board with that here? Yes, sir. America is in shambles right now. They are separated. So we will take out Mexico, and then we will take out America, and then we will get the nukes, and we will run this world together. Yes. Yup. Let's go. Hey, we're We are Africa, let's go, baby. We are brothers and sisters in arms. Africa. Separated, we are weak, but together we are strong. Та зібравши всю вибухівку зі всіх держав, Африка була готова завойовувати Америку. Проте перед цим відбулася друга зустріч ООН, де всі лідери держав могли зустрітись та обговорити все, що сталося за ці дні. So thanks everyone for coming. I know there's a lot that's gone on today. There is opportunity, and Tanza, Shepard, Carnage, wherever you are, you have made the terrible mistake. And we will fight even if we lose everything. I'm here to represent Albania. I have one priority, and that's just to help the new players that join this server. I will attack you. Just wait Sit me. down in your chair. Sit down in your chair. No, Sit you can't. down. You can't do anything. You really can't do anything. Тут було обговорено багато справ та конфліктів, проте саме на цій зустрічі я представлю ще одну державу, яка як і в реальності, так і в грі представляла терористичну країну, а саме болото. Всі ці дні до цього дані гравці лише й робили, що заважали іншим гравцям, та вже встигли зарядити декілька країн – вікінгів, Німеччину, Японію та ще пару менших держав, котрі не мали змоги їм протидіяти. Тому після цих дій вони прийшли на зустріч в ООН, де навіть не знаючи англійської мови, намагались погрожувати всім на сервері. І після того, коли інші гравці їх просто проігнорували, вони спробували напасти на ООН. Проте дана спроба була ще більш жалюгідна, ніж в Африці в перший день. Та через короткий час після цього зустріч в ООН була завершена, і ми відправляємось в гості до Бразилії, бо саме тут проводиться перший та найбільший футбольний матч в цій грі. І сьогодні, дорогі друзі, ми знаходимося на території футбольного поля в Бразилії, і зараз починається перший футбольний матч Антарктиди проти Вікінгів. І ось ми зразу зануримося в матч, і що ми бачимо? Гол! Забиває команда Антарктиди 1 гол. Але постривайте, ви тільки погляньте, матч не зупиняється, матч продовжується. Вікінги зразу взяли свої пайпи в руки і пішли в наступ. М'яч переходив в штрафне поле супротивника і залишається там майже на півгодини. І майже кутовий, майже подача? Ні, це був промах. Але команда Антарктиди не здається і наступає ділі. Ви подивіться, майже гол.
Ні, все-таки вікінги цього разу стають на захист своїх воріт. І цього разу вікінги знову беруть ініціативу. І що ж це? І та ви тільки подивіться, м'яч перелетів через поле. А поки в нас тут така технічна пауза, ви просто погляньте, скільки тут зібралося фанатів даних команд. Просто неймовірне дійство. А ми тим часом переходимо далі. Футбол продовжується. Вікінги знову беруть ініціативу у свої руки і знову підводять м'яч у штрафне поле супротивник. І що ж? І що ж, це буде гол чи знову ні? Ні, все-таки команда Антарктиди справляється з небезпечною ситуацією і відправляє м'яч більше в центр поля. І вже створює небезпечну ситуацію для самих вікінгів. І на мою думку, вікінгам тут потрібно оборонятися. Максимально довго оборонятися і вибивати м'яч якнайближче до центру поля. І що ми бачимо? 10-й номер слухає мої поради і вибиває м'яч в центр поля. Але стоп! Тут всі 10-й номер. Невже це така категорія змови? Але це неважливо. Команда вікінгів набирає оборотів. І що це відбувається? М'яч підкуплений командою Антарктиди зупиняється в повітрі. І знову не створює ніякої небезпечної ситуації. Та скільки можна? Тут же гравці з трибун кричать, куди їм потрібно запхати дану пайпу. Але стоп, ви тільки погляньте. Один гравець Антарктиди від клюсті, але суддя нічого не бачить. Він що, також підкуплений вікінгами? Матч просто несправедливий, але ми продовжуємо його дивитися. Команда Антарктиди знову все бере в свої руки і створює небезпечну ситуацію для вікнів. І подача? Подача ні, знову промах. Що ж це таке відбувається? На мою думку, треба проводити певну заміну. Заміну гравців, бо це так буде продовжувати свічний. Стоп, постривайте. Другий гравець вікінів також симулює падіння. І дивіться, знову небезпечна атака. Ні, не попали по воротах. Хто вас так вчив стріляти з пайпи? Але погляньте, один з гравців Антарктиди майже створює небезпечну ситуацію і ні, все-таки команда вікінгів вибиває м'яч і вибиває їх більш в далеку сторону від своїх воріт і вибиває все-таки подальше до команди противника. І знову ці гравці тримають оцю максимальну інтригу. І я ніяк не можу сказати, хто з них сильніший, а хто слабший. Але все рівно, в будь-якій ситуації я можу сказати одне. Що одна, що друга команда потребує кардинальних змін в особистому складі. Бо я не можу бачити таких криворуких людей, щоб грали далі знову у футбол. Це треба вирішувати максимально швидко. Але я так розумію, тут взагалі навіть немає не те, що капітана, тут навіть немає і тренера. Тому граємо так, як граємо. І знову, вже в 20-й раз команда Антарктиди ніяк не може осилити цей нещасний гол. І знову тримає м'яч біля воріт супротивника. Але мені здається, вони так самі собі скоро заб'ють гол. І о ні! Вже третій гравець потрапляє на цьому полі битви. І ніхто ніяк не ігнорує. Я сподіваюся, на цьому буде кінець. І цей матч ніколи не завершиться. Всім чао! Але як ви могли би помітити, людей на трибунах було не так вже й багато, як це мало би бути. А цією причиною є той самий рейд Мексики, який Африка так довго планувала. І починається він прямо в даний момент. Africa! Are you ready to fight with me? Let's go! Let's go! Africa! Let's shed some blood for our soil! Are you ready to destroy and win this event and become the rulers of the world? Fight for me as I have stood for you! And fight for me as I will fight for you! Let's die in a glorious way, Africa! Tonight, together, we are united! Let's fucking go, Africa! Let's go! Let's go, CIA! Let us show the world our strength! Let us show the world our resilience! Show them your courage! We're gonna show them your bravery! We're gonna show them our fucking nuts! Border patrol! Get us ahead!
І коли вже здавалося, що Африка тут програти ну ніяк не може, на допомогу Америці прийшло болото. І всього декілька бойових гвинтокрилів внесли значну шкоду, щоб зупинити рейдерів та дати шанс Америці забудуватись та вижити в цей день. Але знаєте, пройшло вже чимало часу від останньої зустрічі в Україні, і там доволі багато вже змінилось. Ну, по-перше, наш літак був добудований і приваблював багатьох на сервері. З нашими сусідами-румунами було також покінчено, і більше вони нашу територію не турбували. А що найголовніше, Україна стала головним меценатом Європи, а точніше моїх друзів-фермерів, в котрих були постійно якісь проблеми, і ніхто їх толком не підтримував. Тому я вирішив взяти все в свої руки та практично віддати все, що в нас було, задля їхньої ідеї – збудувати найбільшу ферму в історії гри Rust. Oh, thank you so much. Oh, thank you so much. That really helps out a lot. Again, small donation from Ukraine. No, come here. Wait, Not, come inside. not in water, man. Oh, thank you so much, man. Farmers, you here? Hi. How's it going? Hi. I have a small gift for you. Hello there. Oh, you have a gift? Yeah. No way. Oh my god. This is actually insane. Holy moly. I can recycle more components. Oh my god. That is so many planter boxes. Holy moly. Oh my god, this is wonderful to look at. Thank you so much, dude. This means so much to the farmers. Загалом я витратив більше 20 тисяч брухту на придбання плантацій, а також передав всі необхідні компоненти та ресурси. І я сподівався, що до кінця вайпу вони встигнуть збудувати те, що планували. А згодом на сервері я зустрів блукаючого президента Албанії Енардо, котрий явно мав якусь ціль. Courthouse logo, your slogan goes here. The Albanian courthouse. Come. It's better Lawyers, than the jury. United. Look. The United Nations, right? Yeah, Tell me it's- about it. We should be using this. Yeah, And it's better than that. We give them Albania gives the worst lawyer ever. We only have one lawyer in Albania. He's a very, very bad lawyer. He doesn't talk. So we always win, you know? As in we always put them in jail. And we put them in here. It's good opportunity for him. The electric chair. But Look. due to Albania and you know, us having financial issues, bad money, no money in Albania, no power. No electricity. Albania, no electricity. It's very humanity, man. You know? Very poor. It's Yes, yes. We're very poor in Albania. Alright, man. I'm gonna go to America unless you want to come along. Fucking hell, you look smart. Okay, listen. We have a code word. Give me a code word. What do we say? What's like an iconic Ukrainian word? Iconic Ukrainian word that Americans will understand. Паляниця. Bro, I cannot say that, bro. What? Let's try. Па. Repeat. Па. Pa. Ля. Pa. Ля. Ни. La. Ne. Та. Ця. Palan. Say it again. You say it one more time. Па. You say it. Ля. Ни. Ця. Palanetza. Palanetza. Паляниця. Palanetza. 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 Almost. I'm saying Palanetza. Паляниця. Palanetza. Ah, Palanetza. Okay. We go to America. You know, fuck it. Let's just shoot them. Let's just shoot the Americans. Come on. We gotta kill them. Come on, let's kill them. Cheers. like This this one one. is very good. I like this. Works by This is nice. This is I like very this one. nice. Oh, Funs! Hey, Funs! What's up, Bernardo? I was looking for you guys. Me and my friend. You were looking for us? What's up? Yeah, we were looking for you. Me and my friend here. I met him. He lives next to me in Albania. His Hello, name what's is up? I can't pronounce his name though.
Can you pronounce his name? You know what his name is? His name says Nazdrovye. That's it. No one else. No. It was just the Americans. Just the Americans. Okay. We just wanted to kill the Americans. That's it. Help yourself, enjoy the loot. Me and my Ukrainian friend are going to be leaving in their minicopter. Come on. Okay, go. Let's go. Goodbye, boys. That was just for the Americans. You're welcome, Canadians. І коли наша ціль зустріти американців була виконана, через деякий час вже в них була ціль зустріти нас, і вони прийшли зарейдити будинок суду Албанії. Вітаю вас на 4-му каналі новин. У зв'язку з вчорашніми подіями ми повернулися з нашою новою телевежею за 5 мільярдів. Починаючи цей третій день, у нас є нові новини перед початком ядерного івенту. Вчора Америка намагалась захопити нас за нашу правду, але ми продовжуємо сповіщати новини з нашої нової вежі. І до слова кажучи, в нас є декілька посольств по всьому світу. Ми, 4-й канал новин, забезпечуємо правду у світі. Але давайте нарешті до новин. Сьогодні завітаємо до Європи, де зарейдили будинок суду Албанії, де наш репортер знаходиться в даний момент. Окей, ми знаходимося в Албанії разом з Енардо, і здається, що їх зарейдили. Невинні люди збудували цей суд. Половина прапорів зруйнована. Жирні американці зруйнували все. Навіть знак Макдональдса. А хто вас зарейдив? Американці, техасці. Всі вони на одне лице. Проте наші новини завжди готові знайти правду з двох сторін. Тож ми відправилися в небезпечні землі, які окуповані Америкою. 4-й канал новин тут. І так, нам тут не раді, але ми все рівно поділимося правдою. Тож, чому ви зарейдили Албанію? Ну, ми полетіли подивитися на арт-галерею в Канаді, і там Енардо разом з своїм його другом вбили нас обох. Тож, ми не могли таким просто так взяти і пробачити. Отже, завжди є дві сторони кожної історії. З інших новин, здається, наші репортери знайшли велику загрозу для життя між Європою, Америкою та Африкою. Студія! Зараз ми знаходимося в такому незвичному, я б навіть сказав, дуже цікавому місті. Лише погляньте, яка дира в мості. Та тут навіть машина залізе. Подивіться на мене, я вам зараз покажу навіть. Та на цьому історія України не завершується, бо саме зараз я з відомим вирішив відправитись в гості до Африки. Патрулька, летить коптер над нами. Я херачу, чувак. Давай, я вірю. Я попав, чувак! Я наверх, чувак. Двоє. Мені патронів, в мене 30 патронів всього. За дальньою. 2 голови дав. Хорош. Один лежить, походу. Я зверху пушу. Один лежить, за ближньою лишився. Окей. Так, мені треба хелпа. Убив нахер. Ой, скраб. 1300. Да. Ось сюди, десь тут корова сідала. Ні, це можуть бути стіни, там. Бо бачиш, що там їх твориться? Гараж. Бачиш гараж? Та чувак, у мене мінус FPS. Бачиш цю метлеву? Пойду. Чувак, почекай, дивись. Де? Товпа якась аборигенів стоїть. Чуєш, походу, це якась нарада в них. Щас я їм відправлю подаруночок, чувак. We know how deep Russia is. I have no idea, but they're all Oh my god! No way! Чувак, тікай! Мене все залагало! Чувак, це срака! Бля, що це таке? Чувак, вони попадають больно! До побачення, відомий. Я тебе згадаю як друга. Та я ще живу! Чувак, я живу! Мені триндець, чел. Став стінку! Чел, у мене 2 шприца. Чувак, у мене 2 шприца! У мене 2 шприца залишилось! Біжи! Я лазер вимкнув. Я теж вимкнув. Просто сиди. Я фулсет бачу. Ні, та блін, ти що розумієш? Ми тільки стріляємо габело нам. У тебе впритик. Я бачу.
Давай, мене. Мінус 1. Херачу з ракети. Ти живий? Да. Я бек. Там погоня за нами, нам габела. Ні! Мене вбили. Та не вбив. Та я таки не поняв, блін, хто мене вбив. Вони не шукають мене, як того разу. Та я думаю, що знайдуть. Мінус. Хорош. Йоп твою, ти куди біг, мужик? Кудись снарядь бігли. Ти що, ракети є? Да. Ящик ракет. Та ні. Ні, не добіг. І скажу вам, полювати на аборигенів – це, звісно, класно, але треба інколи відпочивати, тим більше, коли зараз розпочинався концерт. Дійство, де всі гравці могли приєднатись і кожному були би раді, та вони мали можливість послухати на талантів гри. Але ми з відомим, бажаними гостями не були. Чуєш? Чувак! Давай їм з ракетниці херанем прямо по сцені. Та ні, Антон, вони не заслужили, щоб ми їх чіпали. Тут взагалі по факту хороші та приємні гравці. За що їх чіпати? No, guys, I'm friendly. Що? За що мене били? Ні, Антон, розчехляй ту ракетницю. Зараз ми будемо влаштовувати феєрверк. Забираю свої слова всі назад. Я цілюсь. Ще одну, одразу ще одну. Херачу. Чуєш, походу якогось хлопнув. Їм треба феєрверку додаткового, правильно? Лупи туди. Чувак якогось вбив. Oh no, what the fuck? Mahmoud, start up the attack alley, bro. Mahmoud! Let him, start me up, bro. Line me up, buddy. They went west. Вбив? Давай, лупи. Чувак, улітай! Оце ми під феєрверк херачим. Блять. ГГ. Ти живий? Блять, карма. I think it was you guys. In front of us, bro. Is that enemies? He whiffed. Bro, there's no. We have to kill him. We have to kill him. How are you flying, bro? Yeah, no, We have to kill him. І саме таким чином ми трохи додавали драйвовості концерту та в прямому сенсі запалили його. Але давайте повернемось до більш глобальних новин. І почнемо з команди Oil Team. Розумієте, діло в тому, що на цей івент в них було певне обмеження по команді, яке минулого дня вони порушили. Тому вся команда була дискваліфікована, і що найголовніше, президент Америки Тонза також. Тому перевибори не змусили себе довго чекати, і після довгих дебат, дискусій та, звісно, голосування, новий президент зайняв свій пост. І одразу після отримання своїх повноважень, новий президент Америки Джек Шепард відправляється на болото за допомогою, оскільки він був вдячний їм за допомогу на минулому рейді. І з даного моменту коаліція Америки та болота була офіційно підтверджена. Проте не одні вони вирішили розширити своє коло впливу, і Африка додатково домовилась про співпрацю з Японією та Канадою. І якщо з Японією все зрозуміло, вона хотіла помститися болоту за їх рейд, то канадцям не сподобався новий президент і вони були проти його дій та домовленостей з болотом. Тому Коконат зібрав всіх причетних в ООН та вони обговорили всі дії та причини, чому Америка та болото повинно було зникнути з лиця землі. Thank you so much.
it is taking me like a minute to try and walk 10 Push feet, everyone, bro. push, push, Lag push, is only so push. bad. One more. Plenty of grenades. Yep, go careful. One dead. Come on, Facey! Come on, Facey! Come on, Okay. Look, guys, go. We give it to Brazil. We give it to Brazil. Tá comigo! It's on me! Let's go! В кінцевому варіанті болото отримало свою ядерку. Мексика змогла відбити її у Бразилії та залишити собі, а Африка без жодних проблем відбила цей івент, проте на диво утворилася певна сутичка між двома представниками – Макс Майерсом і Coconut B. Max, how about we hold in our position and I give Our it to base you? is more defendable, that's all we're saying. Can we do that? I give you my word. I will hand the nuke over to you so you can throw it. But let us take it to Africa. Let us take it to our base. Coconut We have a deal? Oh, you're making this difficult, Coco. You're making this very complicated. But we're on the same team here, bro. We're on the same team. Max, I'm sorry. Okay, listen, Coco. Boys, get your guns out. The only reason... It's our Max, Africa. 20 seconds. Team brick by brick, buddy. If your people trying to take it, Max, we're shooting. And then what? You're gonna throw the nuke at us after as well? No. I'll throw it Max, out of it's not Mexico, worth it. but It's we not want the worth nuke. Don't do it, Max. Don't end this. Wait, the nuke goes at Mexico and I throw it. Yeah? Deal. Max, back it up, buddy. Take it. Та врешті-решт, не дивлячись на всі розбіжності, Coconut B отримав свою зброю. Проте, чи зможе він стримати своє слово перед Макс Майерсом, поки невідомо. Але от що відомо, так це те, що Америка мала одну з 3 боєголовок, і Африка цьому була незадоволена. Тому Coconut B зібрав всіх дружніх лідерів держав та оголосив останню війну – війну за виживання. Бо якщо вони не заберуть ядерку в Америки зараз, то їхнє існування буде приречене. Так що зараз ми побачимо найбільший рейд цього івенту. Рейд, де більше 400 людей приймало участь. Рейд, який вирішить все. Let's fucking go, guys, for honor! Together we're strong! Ceasefire! Place your bags.
Але поки більшість серверу рейдило Америку, болото почало діяти і приступило до рейду Африки. Та в даний момент ніхто на них не зважав, та всі продовжували атакувати Мексику. Та самопевність Африки зіграла з ними в злий жарт, оскільки болото за цей час зарейдили Африку і викрили ту саму боєголовку та вже несли її до безпечного місця. Звісно, що тепер Коконат кинув всі свої сили на перехват болота, але вже було надто пізно. Тому і рейд Мексики залишився програним, і вони самі втратили все. Тому, підсумовуючи події за останні 2 години, ми маємо наступне. Америка з болотом отримали 3 ядерні запуска. І на сервері настала тиша. Тиша перед бурею. Бо через декілька хвилин відбувся перший запуск. І саме так від Африки не залишилось і пустого місця. Всі сили Коконата, всі його старання дійти до ідеалу були зруйновані в один момент. Та одразу після Африки Америка вирішила завітати в гості до ООН, де по аналогічній методиці відбувся другий вибух. Щодо третього вибуху, то тут трішки цікавіше, оскільки болото вирішило скинути ядерку на Німеччину, проте успішно промазали. І Німеччина стала першою країною в цьому івенті, котра змогла пережити його. Та президент Нікі стояв та дивився з переможним поглядом на фінал історії.
Проте життя на сервері після всіх цих подій не зупинилось. Всі війни, непорозуміння та чвари між країнами були позаду. Тепер було чимало часу, щоб відпочити та отримати справжнє задоволення від гри та знайти те, що до вподоби. Крім постійних концертів інших гравців та футбольних матчів, на сервері було чимало активностей, такі як гонки на байках на спеціально підготовленій трасі, де участь міг взяти кожен бажаючий. Канадська художня школа, де справжні художники вчили інших людей малюванню в грі, та крім цього ж, самі створили картинну галерею, яка була наповнена величезною кількістю картин, які, звісно, були намальовані вручну, растівськими можливостями. І більшість цих робіт ви бачите перед собою зараз на екрані. Дехто навіть знайшов собі кохання та влаштував ціле весілля на цю честь. I declare you husband and wife. Hi, Veer. What's up, down? Ну і найголовніше для мене, фермери змогли добудувати найбільшу ферму в історії гри. Ферма на 1200 плантацій, яка виробляла більше 1 мільйона тканини в годину. Ферма, в яку я особисто вклав маленьку частинку себе, і я дуже радий, що у них вийшло. Ну а на цьому, народ, я буду завершувати дану історію. Звісно, це не звичайне виживання, а ціла подія в грі. Проте я хотів цим показати, що Rust може бути не лише тією грою, яку ми постійно бачимо. Окрім звичайних виживань, завжди можна знайти те, що припадає до душі, і проводити час весело. Сподіваюсь, даний формат вам сподобався і ви оціните його відповідно, оскільки сил та часу на монтаж було витрачено дуже багато. Тому підписка і коментар категорично вітаються. Як і вітається підтримка спонсорством, яку ось ці люди вже успішно виконують. Тому велике вам дякую, без вас було б дуже важко. Тому дякую кожному за перегляд і сподіваюсь, що ми зможемо добити 10 тисяч підписників якомога швидше. Всім гарного дня та зустрінемось в наступних відео. Всім па-па-па-па.